2200 гривень матеріальної допомоги зможуть отримати сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю. Допомогу надає Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно зі Швейцарським Червоним Хрестом. Про це розповіла заступниця голови організації Лариса Сахарова. Реєстрація триває 10-11 листопада з 10 до 16 години в Українському домі «Перемога». Розпочали із Тернопільської громади. За словами Лариси Сахарової, в обласному центрі проживає 1700 сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Ми в якійсь мірі провели переговори з швейцарською стороною, вони погодили своїм керівництвом в Берні і 20% від загальної суми, яка поступає на надання матеріальної допомоги, вони дозволили використати для місцевого населення. Охопити дуже багато категорій ми на сьогоднішній день не маємо можливості, і тому прийняли рішення, що ми сьогодні надаємо допомогу сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю. У Тернопіль приїхав представник швейцарського Червоного Хреста Сімон Гройтер. Він розповів, що півтора місяця разом з командою працює у Тернопільській та Івано-Франківській областях. Зокрема, побував у Бережанах, де зустрівся із внутрішньо переміщеними українцями. Він каже, хочуть підтримати й інші верстви населення. Тому ми подивилися на цю акцію, яка проводиться зараз для того, щоб допомогти місцевим дітям з інвалідністю. І спочатку ми почнемо допомогу для Тернопільської громади, а потім це пошириться на всю Тернопільську область. Зареєструватися для отримання допомоги прийшла Галина Кушнірук. Виховуємо дитину з інвалідністю, і ви самі знаєте, вони пенсію отримують невеличку, і ми завжди за любу допомогу для таких діток. Тернополянка Алла Бартхів каже, щоб зареєструватися, займала чергу з 9 години. Ціни піднімаються, все, дітей треба лікувати, ліки теж піднімаються, так що треба, чого ж ні. Ті, хто не встигне зареєструватися протягом 10-11 листопада, можуть зробити це й пізніше в обласній організації Товариства Червоного Хреста у Тернополі за адресою вулиця Гоголя, 2. Проєкт допомоги населенню розпочався у червні цього року. Раніше допомогу за підтримки швейцарського Червоного Хреста отримали 3234 переселенці. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.